Дорогі брати і сестри, нехай благодать нашого люблячого Господа і далі веде нас нашим життям. Сьогодні проповідь присвячена, ну не за нашим церковним календарем, а проповідь присвячена другій річниці війни. Вчора якраз ця річниця, ті години, хвилини, близько п'ятої ранку, коли ми все це почули, і які змінили наше життя. І текст обраний у нас із Нагірної проповіді нашого Господа Матвія 7, 7 по 12 вірші. «Просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи що серед вас є людина, що подасть своєму синові камені, коли хліба проситиме він? Або коли риби проситиме, то подасть йому гадину. Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме у нього? Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки». Ну що, дорогі брати і сестри, здається, днями я ставив такий християнський афоризм, таке звернення до Господа, коротка молитва. Господи, дай сил нам пережити те, або мені пережити те, що я не можу змінити. Є такі речі, обставини життя, які ми не можемо змінити, як кажуть там в світі. Якщо ми не можемо щось змінити, ми можемо змінити ставлення до цього. Ну, ставлення у нас має бути через призму Слова Божого, християнське, але просто може ставлення до того, щоб прийняти, що це нікуди не дінешся, це відбувається. Я пам'ятаю, колись був один семінар в одній церкві з євангелізації, там обговорювали такі речі, що от трошки важкувато проводити євангелізацію в формально-релігійному суспільстві, якою є українське суспільство, яке вважає себе християнським суспільством, хоча церква мало пов'язана, але є певні кліше, певні стереотипи, ну щось таке на зразок «Золотий купола, вітер северний», вибачте, до цього доходить. А ті, хто читають Біблію, виглядають як якимись сектами чи фанатиками релігійними. І там так обговорювалось на цьому семінарі це питання, що ми не можемо змінити цю масову ментальність, так звану православну, хоча це і від православ'я далеке. Нам треба просто якось за цих обставин от жити і нести Євангеліє, самим бути світлом для світу. І як Господь дозволяє, з Його допомогою, ми знаємо, що без Святого Духа ніякого результату в євангелізації не буде, тобто робити свою справу. І коли ми подивимося взагалі от на цей світ, то треба розуміти, що він ворожий, що він злий, він наповнений ворожнечою, хворобами, смерть приходить в кінці життя кожного. Як то кажуть, ніхто не вийде живим із цього життя, хіба що той, хто застане другий прихід Ісуса, коли ми так вже будемо продовжувати цю світську думку. І ми бачимо, що в основі гріх. Ну, людей в світі і навіть, на жаль, часом і нас, от гріх турбує менше. Ми більше сконцентровані на тих негараздах, от зараз, обставини війни, так? Може прилетіти Шахед, може прилетіти С-300, може прилетіти Іскандер, і ще якась ракета. Колись РСЗО доставали до Харкова, ми пам'ятаємо цей час, ми пам'ятаємо, як тут вікна були вибиті, досі ще не все у нас доведено до того ладу, як мало би бути, тому що знов-таки в будь-який момент тут поруч, в нашій локації, в центральній, може щось відбутися. І слава Богу, що ми живі. І нас от більше хвилюють оці сьогоденні речі, і ми дуже часто, навіть ми християни, я переконаний, випускаємо із фокусу проблему гріха. Вона головна. Не було б гріха, не було б війни. Не було б гріха, не було б хвороби. Не було б гріха, не було б смерті. Господь створив людей безсмертними. І коли ми подивимось на наш текст, мені дуже завжди подобається цей текст, як Господь чесно говорить з нами, ви, бувши злі, робите добрі діла своїм дітям. Так перефразуємо.
ви, бувши злі. Люди дуже часто, і віруючі дуже часто, тому що невіруючі ці рядки, як правило, не читають, за такими особливими винятками, коли як літературу читають художні. Навіть ми випускаємо ці місця із нашої уваги. Господь каже, кому він каже? Він каже, в принципі, кращим людям. Тим, хто прийшли слухати проповідь. Не тим, хто десь в клопотах віку цього. А ті, хто слухають його велику проповідь, це євреї, певно, не тільки євреї, це інші грекомовні, і римські солдати, ми знаємо, як художники малюють, людей, які оточують, і часом язичників малюють. Євангеліє, воно для всіх, спасіння для всіх. Але Господь каже, ви злі, і ви робите, як справжні язичники, добро своїм найближчим. А своїм найближчим – це своїм дітям. Отже, наш світ злий, і головне, ми злі. Тому що у людей в цьому світі, я от чую, коли стикаєшся, особливо коли комусь допомагає церква, стикаєшся з такими запитаннями, або ставиться питання, чому ж оце зло відбувається у світі, що ж це таке, куди Бог дивиться. І зазвичай думка така, я-то не такий поганий, як ті, хто от нас знищують, або якісь інші люди поруч зі мною, які прийшли, наприклад, за гуманітарки. Але Господь каже кожному із нас, ви злі. Зло світу породжує жахливий його вияв війну. І цьому не треба дивуватися. І коли ми дивимося вже так, таку геополітику подивимося, нікуди не дінешся, зараз глобалізація, ми не живемо там 10 століть тому, коли так було більш локальні події відбувалися. Коли ми бачимо сусідню Росію, російський народ як брата Каїна, коли ми бачимо дружню Польщу, яка топче наше зерно, тому що торкнулася, скажімо так, корпоративних інтересів фермерів, заробітку, і все забувається, все, що було перед цим, і ті загрози, які є для них же. Коли буквально вчора, здається, словацький прем'єр заговорив про укранацистів як причину для війни, яку, до речі, ніхто війною толком і не називає, читаємо, да, збройний конфлікт, там якась норми всі в ООН витримані, війну не об'являли, об'явили спеціальну військову операцію. І, відповідно, коли ми бачимо, як в Сполучених Штатах йдуть дебати про південний кордон, про контроль над ним, і українські воїни гинуть тільки тому, що не вистачає артилерійських і інших боєприпасів. І коли ми бачимо, що знов-таки перші люди ООН ручкаються і роблять селфі з представником цих каїнітів, то нам треба розуміти, що світ злий, і також включати і себе в цю категорію. Наша тема сьогодні – злі люди і добрий Господь. Пам'ятаємо, в Римлян 3 у Павла є блискуча підбірка цитат із псалмів, із Ісаї, з інших місць. Розпочинається так, нема праведного ані одного. Це стосується нас всіх. Коли читаєш псалом, можна думати, що нема праведного ані одного, хто може оточує там псалмоспівця або десь. Але так, як це робить Павло, узагальнено, нема праведного ані одного, більш того, нема хто Бога шукав би. До речі, наш сьогоднішній текст, Господь каже, про те, що просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Знов нагадую, Ісус каже кращим тим, хто прийшли на проповідь, тобто таким, як ми, послухати Слово Боже. І згадаємо багатого юнака праведного в очах світу, який теж підійшов до нього і сказав, учителю добрий, на що Господь відповідає, чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, окрім Бога. І, звісно, юнак звернувся до Ісуса не тому, що бачив в ньому втіленого Бога, а тому, що шукав добро в цьому світі, серед злих людей. І коли ми когось називаємо дуже часто добрим, може лестячи, можливо, як цей юнак, то ми таким чином лестимо і собі, тому що ми, так можна сказати, не маніфестно зрікаємося цього визначення Ісуса, що ви злі. Якщо хтось добрий, то, мабуть, же я можу бути таким добрий, або, може, вже добрий.
або досягну такого рівня добрості. Знову таки, зараз змінюються засоби комунікації, всі ці соціальні мережі. Багато дурниць посилають кожного дня по цим соціальним мережам, чесно кажучи, але є такі гарні християнські афоризми. Теж мені трапився днями один. Прости, Господи, що я шукав тієї любові в людях, яку можеш дати тільки ти. І для того, щоб наші серця були змінені зі злих на добрих, потрібна тільки любов Божа, яка оволодіває нами. І, в принципі, нас спасає що? Нас спасають ніяким чином не наші добрі діла, ні наше наслідування Ісуса, а нас спасає зарахована праведність Ісуса. Нам зарахована через віру. Більше ніяким чином ми не можемо бути виправдані святим Богом. І коли нам відкривається, що добрий тільки Господь і досконала любов тільки в ньому, то ми губимо ці ілюзії, що ми можемо знайти щось добре в цьому світі, який, як каже апостол Іван, лежить у злі, у гріху. І наш Господь сьогодні вчить нас просити, шукати і стукати. І вже 2 роки наші молитви про те, щоб закінчилась війна. Скільки у нас побажань було, да, на цю новий рік, особливо от 23-й, з якою надією зустрічали. Президент теж казав, хай це буде останній рік, наскільки я пам'ятаю, війни. Але щось у нас не виходить. Чи ми не вміємо, чи ми не того просимо, чи не те шукаємо, чи не туди стукаємо, чи, може, не здатні упокоритися і приймати Божу волю, якою вона є. Є окрема тема, чому багато наших молитов не отримують відповіді, принаймні тої відповіді, на яку ми розраховуємо, ми не будемо сьогодні торкатися, але згадаємо пару випадків. Не знаєте, чого ви просите? Один випадок, коли каже Господь. А як святий Яків каже, не для того просите. Ви хочете ужити це на свої розкоші. Ви хочете мати плотські задоволення. На жаль, ми, як злі люди, дуже схильні використовувати одне одного. Ми любимо речі, або любимо гроші, сребролюбство, корінь усього лихого, як каже апостол Тимофію. Ми любимо гроші, за які можемо мати речі, і таким чином, насправді, ми використовуємо людей, щоб любити речі. Але Господь у своєму серці постановив по-іншому. Ми маємо любити людей і використовувати речі. Все ж таки наша проповідь стосується тематично, певною мірою, на цей безсмертний текст Нагірної проповіді. Можливо, вона тільки часом опирається на нього. На оцю думку Господа, що ми злі, і що нам просити, як нам бути з Богом, куди нам стукати, і також застосування, золоте правило, попереду ми обговоримо, як нам поводитися із ближнім. Але тема, відправна думка, це ось друга річниця війни. Я пам'ятаю, буквально там, мабуть, 2-й місяць війни, мій товариш повернувся до Харкова, Західної України, спілкується зі своїми друзями європейською, їхньою мовою, а потім мені оповідає. Я йому казав, а там він колишній депутат навіть був, парламента їхнього, великої країни європейської. Я їм казав, ну да, ми вас розуміємо, допомога Україні потребує багато грошей. Ну, каже, я йому так натякнув, що мов, а він каже, ну гроші це другорядне, а головне люди. Якби так було насправді, якби завжди так виходило. Коли ми дивимося на Бога, на Господа, то для нього головне люди, головне наші душі. І люблячий Господь, він добрий навіть із такими злими людьми, якими є ми. І прекрасно було, якби ця думка про те, що на першому місці люди цього колишнього депутата парламенту Великої Європейської держави, працювала б на практиці. Але ми дуже егоїстичні, ми звикли, якщо там допомагати комусь, або вже
дуже часто не тому, що ми любимо цю людину, а тому, що нас вже припікає, і в плані от цієї війни найбільш переймаються нею ті країни, які можуть бути наступними. І так само в нашому особистому житті ми не дуже переймаємося проблемами людей далеких від нас, а більше переймаємося своїми ближніми, як Господь сьогодні показує нас, як язичників, які чинять добрі діла своїм дітям. Але він підводить нас до думки, що нам треба любити всіх ближніх. 12-й вірш, який знають усі на пам'ять. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закони пророки. Так, це основа Біблії, старого заповіту і взагалі усієї Біблії. Американці жартують, називаючи це золотим правилом. Можливо, у нас не так відомо, як золоте правило, хіба що в церквах, а в американській культурі, яка більш християнська, це називають цей 12-й вірш золотим правилом. Як хочеш, щоб поводилося з тобою, так само поводиться з іншим. Так, перефразовано. І кажуть, яка суть золотого правила? Хто має золото, той встановлює правила. Це ми бачимо. Це ми бачимо в Україні, це ми бачимо американців в Америці. Ми всі однакові язичники, ми діти плоті. І навіть коли ми в церкві, то плоть схильна піднімати свою голову. І коли ми так багато часу приділяємо тому злу, яке є в нас, в кожній проповіді. І коли лютеранські і інші пастирі приділяють досить багато часу освяченню християнина, це тільки тому, що плоть дуже сильна, і це така невиліковна хвороба, яка весь час з нами, генетична хвороба, яка має назву прабатьківського гріха. І егоїзм, він дуже часто бере верх, і таким чином ми не здатні, звісно, виконати це золоте правило. І коли наші ближні з нами поводяться неправильно, то це великою мірою є дзеркало. Це є той бумеранг, який прилітає до нас у відповідь. Але у нас є один праведний, наш Господь Ісус Христос. Один добрий, який зрікся неба, власності на цей світ і став слугою, рабом для нашого спасіння. Який прийшов до грішників, до тих, хто ненавидить по плоті Його. Не треба думати, що є люди нейтральні до Біблії або до Христа. Люди або раби праведності, тобто Слова Божого, які під проводом Духа Святого знаходяться, або ті, хто ворожі. Ця ворожість може мати такі культурні вияви, індиферентності, байдужості, але коли зачіпає заживе, то невідроджений Святим Духом грішник показує усю свою ненависть до Ісуса і до Біблії. І тому нам не треба дивуватися, що в цьому злому світі церкви не є такими успішними і численними в плані кількості людей. Тому що наступні вірші, які не входять до нашого слова, до речі, Ісус каже, увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога до смерті. Ви на шляху вузькому, ви на стежці з Ісусом, ви із правдою на дорозі, яка веде до вічного життя, і це сам Христос. Який помер за наші гріхи, ставши рабом, помер смертю раба. Ми злі, і наше місце в пеклі. Але знов-таки, коли ми читаємо Писання, можемо згадати також афоризм Лютера. Коли я дивлюсь на себе, я думаю, що як я можу спастися. Але коли я читаю Писання, перефразую Лютера, хоча там написано, коли я дивлюсь на Христа. Ну, Христа ми можемо розуміти, тільки коли знаємо Його із Писання, а не з якихось переказів. Коли я дивлюсь на Христа, я думаю, як я можу загинути. І ще один афоризм, який трапився мені днями. Якби твоє життя нічого не вартувало б, за нього не було б заплачено таку ціну. Господь полюбив вас, злих, і мене, злого, для того, щоб спасти. І ця любов Божа, яка вище всякого розуміння, насправді, як каже апостол,
Це справді єдине, що може змінити наші тверді серця. Проповідь освячення дуже важлива в церквах. Третє використання закону, як ми кажемо на катехизисі, для віруючого. Що твоє слово – це світло для моєї стежки, як співає псалмоспівець, дуже важливі. Але насправді плоди будуть принесені в наших серцях тільки тоді, коли ми будемо розглядати оці всі заклики апостолів до освячення, взагалі всієї Біблії, через призму служіння нашого Господа Ісуса Христа. Отже, дорогі брати і сестри, наближаючись до кінця наших сьогоднішніх роздумів на другу річницю війни, ми згадуємо цей вираз. Нехай Господь дасть нам сил пережити те, що ми не можемо змінити самі. І ще один буквально мем, відома цитата одного християнина, яку як мем використовують тепер модне слово, кактус такий намальований, і така молитва коротка. Господи, зміни цей світ, почни з мене. Ми не можемо змінити навіть себе, не те, що світ, але це робота Святого Духа. Ми можемо далі продовжити цю молитву. Зміни моє ставлення до Тебе, Господи, і до мого ближнього. І тоді ми будемо просити, і нам буде дано. Ми будемо шукати, і ми знайдемо. Ми будемо стукати, і нам відчинять. Тому, що ми будемо реалістами щодо світу, своєї природи, свого стану перед Богом і тої любові в світі, на яку ми часом розраховуємо. На неї не можна розраховувати. Тоді ми будемо просити і шукати правильних речей. Ми будемо стукати в єдині двері, які нам відчинять. Це Ісус. Він каже, я двері вівці. Хто приходить до мене, той через мене входить до вічного життя. Ми будемо шукати праведності. Ми будемо спрагнені праведності, як розпочинає проповідь Нагірний Ісус. Чому? Тому що спочатку Ісус нас знайшов. Не ми його знайшли, а Він нас знайшов. І Він і тепер стукає в зашкарублі двері наших сердець, егоїстичних сердець, як говорить це в книзі «Об'явлення» 3 розділі. І більш того, Він навчив нас молитися і уповати на Нього. Нехай Господь благословить вас правильно просити, шукати в правильному місці правильних речей і стукати в правильні двері. Амінь.